Вітаю вас, дорогі колеги! Слава Ісусу Христу! І сьогодні ми поговоримо про зимостійкість і морозостійкість озимих зернових культур. Конкретно будемо говорити за морозостійкість, тобто за стійкість до несприятливих температур, температурних умов. Розділю два поняття – зимостійкість і морозостійкість. Отже, під зимостійкістю розуміють стійкість рослин до комплексу негативних і позитивних факторів перезимівлі. Зокрема, це і як рослини реагують на висоту снігового покриву, і на негативні температури, і на відлиги, і на наявність різного типу крижаних кірок. Все це в комплексі називається зимостійкістю. Під морозостійкістю розуміють саме витривалість рослини до зниження температури повітря. І коли ми говоримо зараз за всі зернові культури озимі, хочу одразу сказати, що різні культури мають різну зимостійкість. Із тих культур, які у нас вирощуються, то найбільш морозостійким вважається жито озиме, яке може витримувати окремі сорти чи гібриди, можуть отримувати до мінус 21, до мінус навіть до 22 градусів морозу на глибині вузла кущення впродовж одної доби. Але це окремі лише сорти. Так, порог морозостійкості жита – це близько 20 градусів, більшість сортів. На другому місці – це тритикали. Тритикали – це найбільш таке морозостійкі сорти, витримують мінус 20, а традиційно це мінус 18, мінус 19 градусів – це по тритикали. Якщо ми говоримо за пшеницю озиму, то лише окремі сорти можуть витримувати зниження температури до 19 градусів мороза. В той час, як більшість сортів порог морозостійкості – це мінус 17, мінус 16 градусів Цельсія на глибині вузла кущення впродовж одної доби. Найменш морозостійким вважається ячмінь. Ячмінь може витримувати мінус 15, мінус 14 градусів впродовж одної доби, але більше сортів випадають уже починають навіть при мінус 12 градусів. Тому хто вирощує ячмінь, майте це на увазі. Так само низьку морозостійкість має і тверда озима пшениця. У неї морозостійкість приблизно така, як і у ячменю озимого. Може бути на 1 градус вищою. Також важливо, скільки часу буде зниження температури повітря, тобто яка експозиція. Зазвичай перевіряють морозостійкість в наукових установах, в спеціальних морозильних установках впродовж одної доби, тобто впродовж 24 градусів, і вже визначається морозостійкість. Але ми знаємо, що буває у нас дуже часто, коли і тиждень, і два тижні дуже таке холодний період, тобто може бути і мінус 15, мінус 17, і навіть вище градусів морозу. То чим довше, звичайно, цей період буде, чим довша буде експозиція з мінусовими температурами, тим це погіршується морозостійкість культур. Це треба враховувати. Зараз я знаходжуся в одному із господарств крупної корпорації Харківської області, і в цьому році склалися погодні умови дуже несприятливі для озимих культур. Тобто у нас вся осінь була практично без жодного дощу. Перші дощі у нас випали в кінці листопада, і рослини пішли вже в зиму в фазі сходів трьох листків. Ну от я вам покажу зараз, от видовбав такі от рослини, ви бачите, на них всього два листка утворилося. І от в такій фазі рослини дуже-дуже вразливі до морозів. Тобто від фази росту і розвитку теж залежить морозостійкість. Якщо у вас рослини пішли в зиму розкущеними, утворили 2-3 пагона, 4 пагона, це нормальна фаза для успішної перезимівлі. Якщо ж у вас рослини йдуть в фазу від сходів до трьох листків, то це погано, зимостійкість у них і морозостійкість знижується. Так само погано, коли рослини перегодовані. Тобто коли вони і так були добре розкущені, а ви ще їх підкормили і вже почалася витрата цукрів і ще в осінній період, і тоді теж може бути морозостійкість зменшеною. Тобто дуже слабо розвинені рослини мають низьку зиму і морозостійкість, і перерослі, коли у вас рослини, це теж погано. Треба триматися такого от оптимуму. Тепер дуже хочу наголосити, дуже велике значення має фактор сорту.
в межах тої чи іншої культури, візьмемо озиму пшеницю, є різні сорти, різних компаній, різних установ оригінаторів. І прийнято вважатися, прийнято так вважати, що найбільше саме зимо- і морозостійкими, так само як і посухостійкими сортами, є саме сорти вітчизняної української селекції. Сорти інших установ мають значно нижчу зимо- і морозостійкість. Якщо ви вирощуєте австрійські, німецькі сорти, чи канадські, чи, можливо, навіть краснодарські сорти, то у них уже порог морозостійкості значно нижчий, ніж у сортів селекції того ж самого Інституту Юрєва або Інституту фізіології рослин. Тому майте це на увазі. І все ж таки при таких от несприятливих погодних умовах більший шанс вижити саме у сортів вітчизняної селекції. Ну і, звичайно, потенціал продуктивності в несприятливих умовах у них буде вищий. Тому дуже уважно відбирайте сорти. У вашому асортименті мають бути не лише посухостійкі, не лише сорти із високим потенціалом кущистості, продуктивності, але і щоб з високою морозостійкістю були у вас сорти. В цілому, те зниження температури повітря, яке зараз є, тобто до мінус 12 градусів місцями в окремих регіонах, це поки що не критично навіть без снігового покриву. Сніговий покрив теж має велике значення. Чим більше висота снігового покриву, тим тепліша температура на глибині вузла кущення. Якщо у вас немає зовсім снігового покриву, то температура ґрунту на глибині вузла кущення на 1-2 градуса вища, ніж температура повітря. Тобто, якщо у вас зараз мінус 10, то на глибині вузла кущення у вас мінус 8, мінус 9 буде. Це треба враховувати. Якщо у вас є хоча б 1 сантиметр снігу, це теж плюс 1 градус. Якщо у вас висота снігового покриву 10 см, то це і у вас мінус 10 на вулиці, то під землею, там де є вузол кущення, у вас буде близько 0, мінус 1 градус. Тобто сніговий покрив захищає теж від вимерзання значною мірою наші культури. Тому створюйте якісь запобіжні додаткові заходи для снігозатримання. Зокрема, не вирубуйте лісосмугу, якщо вони у вас ще збереглися до цього часу. І залишайте на полі рослинні рештки. Особливо добру роль виконують це рештки після соняшника, коли ми сіємо пряму сівбу робимо. Тобто вони виступають в ролі куліс. Ну, це один із способів. А так не переживайте, зима покаже. Поки що на сьогоднішній день всі посіви, які я об'їжджав в різних областях, в нормальному стані, я не бачив критичних таких посівів, а так час покаже. І один момент ще упустив, це наявність вологи в ґрунті. Чим менше вологи у ґрунті, тим погіршується морозостійкість і зимостійкість, власне, теж. Тобто, чим сухіший у вас ґрунт, якщо у вас була недостатня кількість вологи з осені в ґрунті, і так рослини пішли в зиму на незволоженому ґрунті, тобто вони скажімо так, критична температура вимерзання у них буде вищою. Тобто вони мають меншу зимо- і морозостійкість. Якщо у вас вологий ґрунт, тобто морозостійкість у вас буде тут підвищуватися. От, власне, коротко все, що я хотів сказати. Якщо будуть щось це я упустив, чи будуть якісь запитання, то ставте їх, спробую відповісти. Дякую за увагу і до нових зустрічей!